Врятувати з-під льоду. За минулий тиждень на Дніпропетровщині троє людей провалились під кригу. Один з них – 27-річний чоловік – потонув, інші ж постраждалі – це рибалки. Обох вдалося врятувати. Нагадаємо, що торік жертвами тонкої криги стали 46 чоловік. Для любителів зимової риболовлі є велика небезпека. При плюсовій температурі лід дуже підступний, тому відмовтесь від виходу на лід, коли в нас все тане.